Я бажаю здоров'я всім, хто разом із нами на Політбюро. І, зокрема, сьогодні маємо можливість поспілкуватися з політичним експертом Михайло Чаплига. На зв'язку, пане Михайло, слава Україні і смерть ворогам. І героям слава, справжнім українським героям нашої вітчизняної української війни. Пане Михайло, ну що ж, вже минув цей найдовший, напевно, що в житті всієї держави місяць. З початку повномасштабного вторгнення, з початку цієї війни Російської Федерації проти України. От якщо окреслити проміжні підсумки цього місяця, чи стали ми ближчими до нашої перемоги? Є у нас, звісно, що військовий фронт, а ті зусилля, які роблять Збройні Сили України, власне, ті люди, які зі зброєю в руках захищають наразі нашу державу. Є, звісно, що дипломатичний фронт, переговорний процес, комусь він подобається, комусь він не подобається. Санкційна політика, наші постійні звернення до партнерів, Європейський Союз, НАТО, інші майданчики, зокрема, міжнародні дипломатичні засідання відбувалися також упродовж цього тижня. От станом на цю мить. Якою є реальна картина ситуації, що ми маємо? Що вартує нашої з вами уваги і уваги наших глядачів? Ну, давайте почнемо з позитиву. Власне, ми вже виграли, але в питанні ідеологічному. Давайте почнемо трошки здалеку. Я в свій час був серед тих, хто до останньої миті не вірив, саме миті, не вірив в те, що Путін взагалі наважиться на те, щоб піти війною проти України. Я міг і писав про це, міг собі уявити, що вони заведуть там російські війська в ту зону ОРДЛО. Це я собі ще міг уявити. Я навіть міг собі уявити якусь там військове намагання Росії, значить, розширитися до меж адміністративних Донецької і Луганської області. Але в голові не вкладалося те, що може бути повномасштабна війна з такими руйнуваннями, з геноцидом. Причому саме російськомовного населення і саме Сходу, який начебто освободітелі хотіли тут освобождати. Більше того, дуже багато політиків і топ-чиновників не вірили в це. Скажу чому. В одній з передач я сказав, що чому не вірю, тому що той, хто піде на це, стане антихмельницьким. Знаєте, в свій час там Хмельницький показав шлях на Москву, а тут стане антихмельницьким, тобто назавжди відріже Україну, тобто назавжди зробить так, що Україна назавжди відвернеться від Росії, незалежно взагалі від того, що там буде далі. І в голові таке не вкладалося, що Путін може взагалі, в принципі, декларуючи, що він там хоче дружити з Україною, ну, принаймні декларативно, що він взагалі додумається до того, щоб стати антихмельницьким і зробити так, щоб українці і російськомовні, і нейтральні, і ті, хто колись дивились на якусь там нормалізацію відносин з Росією, що вони, їх діти і нащадки, назавжди відвернуться від Росії так, що будуть її відчувати, ну, знаєте, такий холодний подих в потилицю в разі чого. Але Путін вирішив таки піти такою війною. І в цьому і є вже ідеологічний програш. Тому що вже незалежно ні від чого, по факту на сьогодні, жодна політична партія, яка буде, ну, десь там, навіть вона, якщо законною буде там і так далі, якщо вона буде в програмі або в ідеології декларувати проросійський курс, вона ніколи не вийде вже за межі маргінесу. Ніколи. Проросійські настрої там якісь, які десь ще там жевріли або були якісь сподівання, назавжди підуть. Це не буде сприйнято в соціумі, навіть російськомовному соціумі вже, в принципі, цього не буде сприйнято ніколи. Відношення до Росії, незалежно від того, що там буде в майбутньому, ми ж не можемо знати, що буде через 10, 20, 50 років, незалежно, як мінімум вже на багато-багато поколінь вперед, Росія завжди буде асоціюватися з геноцидом, руйнуваннями, вбивствами, знищенням українців. Більше того, це ж воно, ну, сьогодні вони ввели там цензуру, сьогодні вони там засуджують за те, що ми говоримо правду, або там їхні, точніше, медіа говорять правду. Але ж це не вічно, так не може вічно тривати. І ця правда вже все одно буде в них в крові. Вони, оця правда про те, що відбувається в Україні, вона буде розкладати оцю Російську імперію зсередини. Вони, звичайно, ми з вами говорили, що, знаєте, чи може людина там морського їжачка розчавити? Може. Але що буде з, може, що буде з руками? Що? Вона може померти від шоку і від цього яду, який вона отримає. І цей яд вже в крові в Росії. Вони вже програли ідеологічно повністю все, що тільки могли.
Я вам більше того скажу. Вже змінилася риторика навіть такого персонажа, як Царьов. В нього ще нещодавно була така риторика, ми тут побіждаємо, там угрози якісь даже, там і так далі. Все, змінилась риторика. Куди ушла була ета, як ну, молодецька задор? Уже цього всього немає. Вже вони там дивляться, а хто ж, значить, там з корабля в них тікає від цих санкцій, того, що відбувається в Росії. Вони вже шукають, хто винний в цьому всьому. Вони вже там виправдання і так далі. Про військову складову нещодавно ж і Гіркін, ну, не будемо казати, хто є хто, Гіркін виступав, ви знаєте, з критикою на адресу російської армії, говорив про ну, фактичну поразку в цій так званій спецоперації. От ви згадали Царьова, я згадав Гіркіна, я думаю, що ви чули його, зокрема, цей виступ, спіч. І я би хотів би згадати ще пана Мединського, це помічник Путіна, який очолює цю переговорну делегацію в Російській Федерації. Він цікаво теж висловився, сказав, що на кону вже існування Росії, що колективний Захід докладає всіх зусиль для руйнування існуючої політичної системи держави і навіть не робить всі надзусилля для розпаду Російської Федерації, і також запропонував висловив таку ініціативу вести ранкову молитву у школах на підтримку Росії. От діло пахне керосином, або картина Рєпіна приплилі. Ну, я думаю, що тут картина Рєпіна приплилі, тому що в них вже почалося полювання на відьом всередині. Хто в цьому винний, а хто предатель і так далі. Знаєте, в них не вийшов оцей бліцкріг. Ну, абсолютно. Я, знаєте, є там різні теорії змови. Одна з цих теорій говорить про те, що це був такий начебто великий договорняк всіх, що, мов, тут Путін пообіцяв великим гравцям, що він вирішить свої питання в Україні там за кілька днів, значить його там пожурять якимись там невеличкими санкціями, і на цьому все закінчиться. Але українські збройні сили розламали весь цей глобальний сценарій. Нічого в нього не вийшло з цього бліцкрігу. Шов там п'ятий, шостий, сьомий день, а нічого не вийшло. Ніхто взагалі не очікував, що Україна, її народ і збройні сили зможуть заборонити свою землю настільки ефективно, що зламається весь глобальний сценарій. І да, і потім пішли санкції, які ніхто не очікував. Вони ж всі думали, що ай-яй-яй, там невеличкими. А потім почався політичний тиск всередині цих країн, а там же ж вибори йдуть. І у Франції йдуть вибори, і політична ситуація нестабільна, в тому числі і в Британії, і вибори йдуть в Сполучених Штатах. І, звичайно, що тиск виборців, які стали на сторону України, змусив вводити реальні і дієві санкції. Ого, а ті реальні дієві санкції почали тиснути всередині самої Росії. І вона почала робити дивні речі, які підривають ну, не тільки ж там контрбезпековий, але ж є ще ну, мається військовий, але ж є контрбезпековий енергоносії, продовольчий там, і так далі. І так далі. Платити світові... за російський газ в рублях. І... два слова. Платити за російський газ в рублях, ну, я вам скажу так, знаєте, до чого доведе? До того, що зараз в Ірані. Тому що буде курс для тих, хто... курс для зовнішніх операцій, курс для внутрішніх операцій державних, курс для викупу валюти в людей і чорний курс. От чотири курси в них буде. Добрий вечір. От, що це означає на практиці? Я раджу всім знати, як це в Ірані працює. Я там якраз був у вересні. То я вам скажу, ну, я думаю, багатьом росіянам, навіть дуже простим і пересічним, які думають, що їх це не торкнеться. Думаю, що їм варто цей досвід вивчити. Але, дивіться, тут, раз ми вже почали про міжнародну таку аспект зачепили, я дуже багато чув там різної критики, знаєте, бурчать. А чого це наш Зеленський виступає там по тим парламентам, ділить йому нічого, значить, ми і так все про них знаємо, про той Захід, що значить там, ну, все понятно вже з ними, що там бігати і виступати. Я вам скажу, це ключ до всього, тому що не існує, і це дуже важлива думка, яку я хочу донести до всіх, не існує, знаєте, є таке слово, часно, окремого рішення цього рівняння в межах Росії і України. Не існує. Ну, навіть якщо би там хтось щось підписав чи не підписав, це не рішення взагалі. Знаєте, є в математиці часне рішення. Часного рішення тут немає. Є виключно комплексне рішення. Тому що Росія атакувала не стільки навіть Україну, вона атакувала всю систему після Другої світової війни, систему стримування противаг. Вона атакувала всю архітектуру безпеки і у світі, і в першу чергу в Європі. Вона випробує на зуб, випробує НАТО як систему і організацію безпеки. І
фактично вирішення просто питання, там, знаєте, такого двомірного Росія-Україна ні, не дає відповіді на жодне питання, взагалі ні на що. Ну, максимум десь на припинення вогню і це все. Тому зараз мова йде про те, що волею долі України, як свій час Куба, Україна, невеличка країна по зрівнянню там з такими великими гравцями, стала тим наріжним каменем, яким, на якому будується зараз нова архітектура безпеки в Європі. А відтак, зусилля, які докладає наша влада і дипломатія, для того, щоб створити новий, ну, не то, щоб альянс, або, ну, скажімо так, нову групу, або, ну, нехай це буде альянс, безпековий, економічний, фінансовий. Мова йде про такі країни, як Туреччина, Франція, Англія, ну, мається на увазі Британія, Канада, Сполучені Штати та інші. Це про ті що країни, від яких ми хочемо отримати гарантії безпеки. Абсолютно правильно, про що йде мова. Знаєте, коли кажуть НАТО, не НАТО, і всі починають ділитися. Друзі, знаєте, як хороший анекдот. Нам шашечки. Значить, ну, мені особисто їхати. Це означає, що нам потрібна гарантія безпеки. Якщо НАТО не може давати таку гарантію безпеки, якщо НАТО виявилося через принципи, які в них там ухвалені рішень, консенсусність і так далі, виявилося не готовим до всіх цих викликів. А українська армія, знаєте, як жартують, що НАТО не відповідає стандартам української армії, от, то мову треба вести про конкретні, юридично зобов'язуючі військові гарантії. І про це Єрмак, до речі, говорив. Мова йде про Раду безпеки ООН, раз, країни Ради безпеки. Це мова може йти про, ну, власне, вони там всі, до речі, є з ядерного клубу. Мова може йти про наших сусідів, про такі країни, як Туреччина, наприклад. Може мова йти про поляків, може мова йти про Британію, хоч вона і не сусід нам. Ну, і про інші країни. Так от, двосторонні або багатосторонні, колективні, такі юридично зобов'язуючі військові договори, це є реальний шлях для забезпечення безпеки України. І оскільки немає рішення просто в дихотомії там Росія-Україна, рішення оцього безпекового рівняння, оскільки тут значно більший контекст, і Україна стала тим наріжним каменем, то дійсно треба розуміти, що наша дипломатія і президент докладають зусиль до того, щоби створити нову платформу, нову архітектуру, де обов'язково потрібна згода і розуміння і підтримка з боку тих сильних країн, які володіють і потужною економікою, і ядерною зброєю. Пане Михайло, а якщо говорити про часовий вимір, про питання часу, а наскільки це все може затягнутися? Тому що ці дискусії, вони є плідними, вони є важливими, але знаємо, що ця машина, скажімо так, там НАТО, Європейський Союз, це така забюрократизована машина, яка, знаєте так, не квапиться з ухваленим рішенням, і ми бачимо, що навіть ті пакети санкцій, які вже ухвалювались проти Російської Федерації, вони потребували там обговорення, консультацій, додаткових консультацій, вже потім наставало це довгоочікуване рішення. А скільки, наприклад, ще може в існуючій фазі тривати ця війна? Скільки ще треба часу для того, щоб погодити усі позиції щодо тих гарантій безпеки, про які каже там пан Єрмак і пан Зеленський? Знаєте, ну, ми не Ванга і не можемо так це сказати, але є теорія війн. На жаль, забув прізвище цього німецького дослідника, який, ну, він відомий фундаментальний теоретик війн. Ще після Першої світової війни він вивів формулу, яка, ну, фактично є апріорною, вона стверджувалась всюди. Тобто, війна бліцкриг, до речі, він є автором терміну бліцкриг. Мова йде про те, що якщо за 42 дні країна-агресор не досягає своїх цілей, то, в принципі, тоді взагалі треба відмітати все і починати якусь іншу план Б, як то кажуть. Да? 30 днів пройшло. Ми почули заяву Бореля, який свій час, ну, нещодавно сказав, що наступні 15 днів визначать, що буде далі. І дивіться, ну, 30 плюс 15 буде 45. Я говорив про 42 дні з теорії. З теорії також звучить, що ключовими в цих 42 дні є 39 днів. Тобто мова йде фактично зараз про тиждень. Для того, щоб ми змогли якісь висновки робити, нам треба протриматись тиждень.
От. І тоді ми будемо розуміти, що далі. Але це не означає, що закінчиться одразу війна. То скоріш за все, що закінчиться активна фаза. Ну, десь от там плюс-мінус 10 з чимось днів. Але нікуди не дівається питання оцієї безпекової архітектури. І мова не йде про ЄС, і мова вже навіть не йде там про НАТО і так далі. Мова йде про реальний шлях, про який вірю я особисто. В шлях двосторонніх домовленостей з партнерами. Те, наприклад, що отримав нещодавно Катар, якщо я не помиляюся, отримав підтримку Сполучених Штатів, що це союзницька держава під парасолькою Сполучених Штатів. Погодьтесь, це серйозний захист, правда? І Катар не є, здається, членом НАТО, якщо я не помиляюся. От. І, а чому би і нам не йти таким шляхом? Тому двосторонні перемовини і у виступи нашого президента в різних парламентах, сенатах світу, для мене це дуже важливий шлях. І там дуже там набагато швидше ухвалюється рішення. Тому що це питання про двосторонні, там, можливо, там, трьох-чотирьохсторонні домовленості. Нам головне з чогось почати. Нам бодай би була одна ядерна держава. Далі б ми могли вже довше говорити про це все. Якраз в суботу, 26 березня, вже наші ЗМІ пишуть про те, що Джозеф Байден зустрічатиметься із Дмитром Кулебою, із Олексієм Резніком. Ну, ми можемо, звісно, що спрогнозувати, так частково, які питання обговорюватимуться, враховуючи представників нашої делегації, профіль, тобто і дипломатичний, і оборони. Але, знову ж таки, чи підніматиметься оце питання, про яке ви говорите? Я думаю, що воно не просто підніматиметься, воно вже, напевно, на фінальній стадії. Я думаю, що серйозні перемовини були проведені з Францією, серйозні перемовини з Сполученими Штатами, серйозні перемовини з Туреччиною і серйозні перемовини з Британією. З поляками в нас взагалі було і до того було розуміння, що куди і як. Тому я думаю, що це вже, ну, ми вже десь на фінальній стадії таких домовленостей, це дуже важлива річ. Тому це якби не такий позитивний меседж. Да? Крім того, варто розуміти, що ключовим зараз, після оцього саміту НАТО, є за куліси те, що було там не публічне. Бо дуже багато людей розстроїлися, що чергове там дуже глибока занепокоєність. Знаєте, беруть пальця, там запхають і звідкись там видобувають, ще більш глибоко видобувають якусь там занепокоєність. Ну це жарти, але хто ж вам публічно скаже реальні речі під час особливо війни? Тому дуже важливо за кулісами. А що говорили за кулісами? Ну, і не буду казати, з яких там, але це відкриті джерела. По закупівлям ЄС я це бачу, бачу по закупівлям інших країн, тобто які вони там тендери проводять і так далі. Головне було питання наступне. А що буде, якщо Путін застосує тактичну ядерну зброю по Україні? Перший варіант. Чи це буде вважатися переходом червоних ліній світових, це раз. Чи це буде вважатися нападом на НАТО, адже послідства, вони ж підуть не тільки тут, вони ж підуть і на НАТО, в тому числі країни, правда? Друге, а якщо вдарить, і як про це каже колишній командувач НАТО у Європі сил, каже, а якщо вдарить не по Україні, а вдарить по країні НАТО, наприклад, по Польщі або по якійсь іншій, що буде? А чи готові країни НАТО на упередження? Адже ви ж розумієте, що дуже, ну, треба бути готовим до упередження цього всього. А яка буде реакція? І багато іншого. Ці питання, звичайно, нам ніхто не дасть відповіді публічно на них, але я впевнений, їх обговорювали. Ну, чи піде саме Путін на ці кроки? Дай Боже, щоб не пішов. Тому що з чого ви почали? Ви почали з того, що процитували оцього товариша, бувшого міністра культури, який зараз очолює, та, пана Мединського, який зараз очолює переговорну групу. Він сказав, що зараз існує загроза самому існуванню Росії. А що перед тим сказав Пісков? Він сказав, що ядерна зброя може бути застосована у разі, коли буде загроза існування Росії. Тобто співпало, правда? І це не жарт, вже абсолютно. Пазл склався. І тому дуже важливо, а яка буде реакція світу? Яка буде реакція ядерних країн? Яка буде реакція НАТО? Що вони будуть вважати червоною лінією? Що вони будуть вважати нападом? Як вони будуть реагувати? Чи буде упередження? І, скоріш за все, це все було обговорено. І зараз я знаю, що в Сполучених Штатах працює Task Force, ну, тобто група, яка оцінює ризики,
можливості превентивних заходів, відповіді і так далі, і так далі. Тому для нас оці зустрічі дипломатичні, можливо, ми бачимо тільки верхівку айсберга, ну те, що в публічній площині може бути, але треба розуміти, що верхівка – це всього там до 10%, а може й менше, самого айсбергу, який знаходиться під водою. І всі ці перемовини, які йдуть, всі ці зустрічі – це і є відгуки того, що йде дуже серйозна дипломатична робота на упередження. Адже ми розуміємо, що військова потуга Росії, вона досить сильна. Ну, там армія, здається, за мільйон взагалі, якщо так об'єктивно говорити. І чи є в них ще ресурси? Є. Чи вони будуть обстрілювати? Так. Чи нам дають літаки і дальні дії ПВО? Ні. Ну, ми ж розуміємо, і тут Єрмак теж про це казав, що ми можемо ефективно... 1% літаків НАТО, загальну кількість, всього 1%. Ну, власне, так. І, власне, мова ж про що йде? Що ми оборонятися може і можемо ефективно, до речі, навіть контрнаступи робити, а для перемоги нам треба наступальна зброя, правда? І нам треба, щоб нас в цьому підтримали. Що буде тригером цього? Чи допоможуть нам країни НАТО? Як вони на це все зрефлексують? Це дуже важливо. І тому отакі зустрічі, які відбуваються, я теж очікую заяву Байдена найближчим часом, тому що вона була анонсована. І для мене дуже важливо почути вже не стільки публічні, хоча я розумію, що публічно це все одно буде причесане, але я хочу навіть між рядочків почути те, що я хочу почути стосовно зобов'язуючих гарантій безпеки. Раз, стосовно підтримки, ту, яку вимагає і президент, і народ України. Два. Ну, і якихось упереджувальних дій, тому що нам від того легше не буде, коли Путіна знесе дах, і він почне гратися тим, чим не гралися ніколи після часів Хіросіми і Нагасакі. Пане Михайло, вже лунали неодноразові заяви, такі от погрози на адресу Польщі, і є вже реакція від поляків, від військовослужбовців, навіть і колишніх, і от піднімаються от питання, зокрема Калінінградської області, що Польща повинна заявити про свої права, оскільки Російська Федерація, там Росія свого часу, вона здійснила такі окупаційні акти щодо цієї території. Вже так поляки почали піднімати оці, скажімо так, меседжі, питання, які пов'язані із територіальним устроєм. І ви знаєте, дуже багато людей, які наразі перебувають в Польщі, і було вже повідомлено, що там створюється територіальна оборона, дійсно, ну, скажімо так, занепокоєні і стурбовані, але серйозно занепокоєні і стурбовані, мовляв, наступні вже ми. Дивіться, я думаю, що поки що це просто заяви, але подивіться, що Японія заявила по відношенню до островів, да? А ми ж не чули заяви Китаю. Знаєте, там Росія бравірує отакими заявами, що в нас тут стратегічне партнерство з Китаєм, ми там терери. Задумувалось то як партнерство рівних, ну тобто сильні, да, там рівні, незалежні. А насправді ця війна до чого привела? Вона привела до того, що Росія тепер прохач по відношенню до Китаю. І що робить Китай? Китай такого прохача, знаєте, в стилі оцієї східної дипломатії, просто затисне і задушить у дружніх і братських обіймах. Тому що тепер Росія повинна бути прохачем у Китаю, щоб той допомагав там через юані, там щось там їм і так далі. Більше того, Китай же в чому зацікавлений в Росії? В ринку збуту і бензоколонка, енергоресурси, ринок збуту, ну і надра, правда? Ну от, власне, він це і отримує. Тобто, фактично, Росія програє тихий дипломатичний фронт Китаю, це раз. Поляки правильно переходять в наступальну позицію. Японія перейшла в наступальну позицію. Чи Путін думав, що він тільки один буде тут границі совати? Але що мені позитивно в цьому всьому подобається? Мені подобається, що позиція НАТО, країн НАТО, перестає бути рефлексивною. От зверніть увагу. Я завжди як політконсультант казав, що треба бути в наступальній позиції, да? Задавати повістку дня, як то кажуть. І хто задає повістку дня, той виграє. А той, хто в рефлексивній позиції, завжди буде оборонятися. І завжди буде йти в фарватері того, хто задає повістку дня. Дивіться, а хто задавав повістку дня до сьогоднішнього дня? Росія. Вона напала. Вона почала на зуб випробувати НАТО, Україну. Всіх випробувати. Сполучені Штати. Хто там з тою мовою? Демілітаризація, денацифікація. Вони так. І так. Ідуть. А я от дуже хочу, щоб нарешті НАТО, Сполучені Штати, країни НАТО перейшли від рефлексивної до наступальної позиції.
А що Росія скаже, якщо? А якщо ми? А якщо Сполучені Штати ведуть сюди війська, то що? А якщо Сполучені Штати будуть допомагати Україні, от ми допомагаємо, то що? Що, Росія першою вдарить по Сполученим Штатам? А ну, покажіть. Розумієте, в чому ця справа? Треба переходити від рефлексивної до наступальної. Задавати повістку дня. Асиметрично, нестандартно. І мені подобається, що зараз, і очевидно це було після цього саміту НАТО, країни НАТО і НАТО починають від рефлексивної позиції переходити в позицію задання цієї повістки дня. І тепер Росії треба буде рефлексувати на це все. От вони нехай рефлексують. І це буде дипломатичним програшем Росії. І в тому числі і на тлі того, що відбувається зараз у них між Росією і Китаєм. Адже, ну давайте розуміти, фінансова система Китаю. Там є такі цікаві банки, нехай наші глядачі подивляться, називається HSBC. Так от цей банк трошки інакше раніше називався. Ну і хто хоче зрозуміти, то фінансова система Китаю, вона... Ну, дуже така споріднена з тихою, невидимою фінансовою глобальною системою, яка знаходиться в Британії. Знаєте, там є такі лондонські ЦК. От. Тому тут дуже цікаві речі і перемовини серйозні відбувалися нещодавно між Китаєм і Лондоном. І це серйозні речі. Більше того, Сполучені Штати зараз, от Байден, дозволяє, знімає санкції з 300 з чимось найменувань груп товарів, які можуть заходити до Сполучених Штатів. І це дуже вигідно і Китаю. Тобто йдуть певні і поступки Китаю. Взамін на що? На те, що Китай займе більш серйозну позицію проукраїнську. А з іншого боку, ніхто ж не заважає Китаю тихенько в обіймах душити Росію, розказувати про велику Росію, а при цьому просто використовувати її слабку позицію. Їх поставили в слабку позицію санкції, їм тепер треба шукати якісь варіанти. От вони їх і шукають Китай. Ну, Китай завжди рад подержать. Ну, от Китай держить їх, розумієте, і фінансово, і економічно, і ринки збуту тепер для себе відкриває, і так далі. Тобто, знаєте, можна бігати і бряцати зброєю, а, ну, побряцав, ну, хорошо, далі що? А далі наступають дуже серйозні і, як то кажуть, необратимі змінення в організмі самої імперії, яка починає розкладатися. Це те, з чого ми з вами якраз починали. І те, про що казав пан Мединський, знаєте, як воду гледів, я думаю, що настане той час, коли ми так скажемо щодо тих слів, які пролунали з його вуст. Ну що ж, пане Михайло, будемо завершувати. Я вам дякую за цю розмову, за це спілкування. Не втрачаємо оптимізму, наша боротьба триває. Михайло Чаплига, політичний експерт, був сьогодні разом з нами на Політбюро. Бережіть себе, бережіть Україну. Ми неодмінно переможемо. На все добре.